Головні новини з лінії фронту за минулу добу підготувала для вас фабрика новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Усім привіт! І впродовж наступних кількох хвилин я розкажу вам усе, що треба знати про події на лінії зіткнення, втрати ворога та успіхи українських сил оборони. Тисніть на вподобайку та підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Аналітики Deep State пишуть про просування ворога в Часовому Яру та біля Володимирівки. Зазначається, що окупанти захопили майже всю територію кар'єру, що неподалік тимчасово захопленої Володимирівки. Ще просунулися у мікрорайоні Канал, що в Часовому Яру, а зелена зона змінилася на сіру в районі Степової Новосілки. Задпабліки стверджують, що їхні війська захопили половину мікрорайону Канал в Часовому Яру. Українські джерела цього наразі не підтверджували. Та, судячи з карти Deep State, сіра зона дійшла практично до водного каналу, який є основною лінією оборони ЗСУ. Нині, за даними воєнкорів, в Часовому Яру йдуть важкі бої. Росіяни лізуть з усіх боків, та наші воїни тримаються. Відео, яке ви зараз бачите, опублікував один із пропагандистських каналів. Це путінська армія пересувається вулицями мікрорайону Новий. Подивіться, довкола суцільні руїни. Доброволець Станіслав Бунятов у своєму телеграм-каналі написав, що росіяни все активніше пишуть про підземну війну, як вони порівнюють з танком в Першій світовій. Зазначає таке, цитую, «Зрозумів, що вся ця бурда пішла від гази, але український динамічний фронт – не стояча газа, а наші поля, ліси та лісосмуги – 95% фронту. Звісно, успіхи у окупантів в цій області були, але чи здатні вони кардинально змінити хід війни? Однозначно ні. Нехай спробують прокопати тунель під каналом на іншу сторону часика. А ми на це подивимось», – кінець цитати. Але є і добрі новини, додає боєць з позивним «Осман». Мобілізованим кадирівцям сьогодні добре дісталося. Тим часом інша частина диктаторських військ знову хоче йти на Харківщину. За даними Американського інституту вивчення війни, 7 червня бої тривали на північній схід від Харкова у Вовчанську, але підтверджених змін на лінії фронту не було. Російські війська на Харківському напрямку перегруповуються. Це, ймовірно, відбувається перед поновленням наступальних дій, пишуть в ICV. Про перегрупування заявив і речник Харківського групування військ України Юрій Пух. Цитую. 25 російських військовослужбовців залишили свої позиції на Липцівському напрямку, та що українські сили помітили невизначений елемент чеченського спецназу «Ахмат», який діяв у цьому районі як блокуючий загін. Кінець цитати. За даними Генштабу, минулої доби на Куп'янському та Лиманському напрямках відбито 15 атак російських загарбників у районах населених пунктів Синьківка, Піщане, Андріївка, Гриківка та Макіївка, та поблизу населених пунктів Невське, Терни, Іванівка, Торське та Діброва. Ситуація напружена, продовжуються бої поблизу Невського та в районі Іванівки. За повідомленням Сил оборони, на цьому напрямку ворог втратив 87 осіб вбитими та пораненими. Знищено бойову броньовану машину, автомобіль та протитанковий ракетний комплекс. На Покровському напрямку наше угрупування відбивало 27 атак окупантів. 20 штурмових спроб росіян в районах Новоолександрівки, Євгенівки, Сокола, Новопокровського, Новоселівки першої та Яснобродівки відбито. Ще 7 атак ворога тривають, ситуація загострена. Зокрема, загарбники продовжують спроби прорватися з боку Очеретиного на Євгенівку і Новоолександрівку. Сили оборони вживають заходів для недопущення просування ворога вглиб нашої території. На решті напрямків суттєвих змін в обстановці не відбулося, йдеться у звіті Генштабу. Крім того, росіяни вкотре намагалися всіх обманути. Так, оприлюднили ось це відео. Це бої на території села Глибоке на Харківщині. Пишуть, там ЗСУ пішли в контратаку, яку армія РФ нібито успішно відбила. Але що цікаво, ані Інститут вивчення війни, ані аналітики Deep State не підтверджують просування ЗСУ в районі Глибокого. Станом на сьогодні, 9 червня, загальні втрати російських військ становлять понад 518 тисяч особового складу з початку Великої війни. За даними ICV, резервів армії РФ недостатньо, аби проводити масштабні наступи одразу на кількох напрямках. Зазначається, що щомісяця Росія мобілізує понад 30 тисяч новобранців. Проте цього достатньо лише для того, аби поповнювати втрати, оскільки вони чималі. І тільки за останні 24 години до них приєдналися ще майже 1300
путінських армійців. Сили оборони України знешкодили 2 ворожі системи ППО, 26 танків, ще 26 бронемашин, 37 безпілотників та 60 артсистем. Ось ще трохи гарного відео вам на кінець. Воїни підрозділу «Апачі» вгатили по ворожому засобу протиповітряної оборони. Це ЗРК «Оса», який окупанти ховали в ангарі. Це дуже важлива ціль, зазначають захисники, бо така «Оса» полює на наші великі ударні та розвідувальні дрони. А ще вартість такого комплексу складає приблизно 10 мільйонів доларів. То чи наважаться росіяни знову вести наступальні дії одразу на кількох напрямках? Напишіть свої думки у коментарях під цим відео, не забудьте поставити йому вподобайку. До зустрічі!